стояв на захисті батьківщини та загинув мужньо, виконуючи свій обов'язок. Сьогодні в Ужгороді попрощалися з 36-річним героєм Андрієм Авраменком. Прощатися з захисником та віддати останню шану на набережні Незалежності зібралися рідні, близькі, друзі, сусіди та небайдужі ужгородці. Хороший молодий чоловік, троє дітей і все одно пішов захищати нашу державу. Андрій Авраменко був військовослужбовцем військової частини А4805. Мужньо та віддано боронив нашу державу від російських окупантів. Загинув 20 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання. Моїхнє царство небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, блаженні лагідні, бо вони успокоюють землю, блаженні голодні, спрагні правди, бо вони наситяться. Священники відслужили заупокійну літургію, після чого жалобна хода пройшла вулицями міста до пагорба Слави, де Андрія Авраменка поховали з усіма військовими почестями. У захисника залишилися батьки, дружина та троє синів. Вічна пам'ять та шана герою.